Привіт, друзі! Крінж новини! Цікаві новини із Запорєбріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Росіяни продовжують лицемірно переписувати історію. Радник керівника офісу президента України Сергій Лещенко дав коментар з приводу нового підручника з історії, автором якого є колишній міністр культури, а зараз помічник президента Росії Володимир Мединський. Так, український чиновник заявив, що цим підручником Мединський, котрий на початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну претендував на статус миротворця-переговорника, виправдовує війну в очах власних громадян. Він наголосив, добре, що росіяни самі документують свої злочини, а також зазначив, що місце пропагандистів на одній лаві відсудних із військово-політичним керівництвом РФ на одній лаві повинні сидіти не лише Путін та Герасимов, а й усі пропагандисти від Симоньян до Соловйова, такі автори підручників, зрештою, і навіть учасники постановок повинні там сидіти. Тому у що саме завдяки цій фейковій реальності, картинці, яку вони створюють росіяни, і стали опорою, на якій Путін розпочав цю війну без підтримки власних громадян, жоден диктатор не поліз таку кровопролитну бійню. Вважає радник глави офісу президента України. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. На думку Сергія Лещенка, поки Путін та його оточення при владі в Росії продовжують створювати фейкову реальність та фейкову історію. В Росії вже з цієї осені дітей почнуть навчати за новими підручниками історії. У них, крім іншого, є параграфи про так звану Спеціальну військову операцію злочинну війну Росії проти України за словами авторів посібника. Вони повністю переписали розділи історії з 1970-х і до сьогодні. Співавтор підручників Володимир Мединський, колишній міністр культури Федерації, відомий своєю заявою про додаткову особливу хромосому російських людей. А ще він, голова російського військово-історичного товариства та член наглядової ради товариства знання. Обидві організації, фактично, є частиною державної пропаганди з початку повномасштабної війни Росії проти України. Вони почали використовувати в і роботі практики Третього рейху. В тих таки нових підручниках з історії будуть карти, з нібито новими регіонами, територіями України, які Москва тимчасово окупувала чи намагається захопити. Практично те саме робили в нацистській Німеччині з 1935 року. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.